підприємства, ми запланували там близько 50 мільйонів використати на підготовку до зими. Хочу зразу наголосити, що це кошти, яких достатньо лише на підтримати в існуючому стані, з носом 60-70%. Це ніякий не розвиток. Але ж нам потрібно надавати послуги. От з урахуванням таких дій, такої ситуації, я не вірю, що ми такі кошти зможемо отримати на підготовку. Ну, для прикладу, в минулому році ми десь приблизно так само планували обсяги робіт, але змогли отримати близько 30 мільйонів. Тобто такий відсоток фінансування. А в цьому році, можливо, ще обсяг цих коштів. Я з жахом думаю про... Ми запланували в цьому році реконструкцію котельні, яку на сьогодні вже демонтували обладнання. І якщо не буде фінансової можливості закінчити цю реконструкцію, взагалі не можна буде включити роботу. Це викликає занепокоєння. Ну і гарантовано в цій ситуації ми зменшимо обсяги робіт по підготовці, і наслідком цієї ситуації буде збільшення кількості аварійних початків, пізніший початок опалювального сезону. Це вимушено буде без нашої участі.